Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Поет, перекладач, волонтер, громадський діяч Сергій Злючий. Сьогодні перший гість у нашій студії. Отож, будемо чути декламування віршів і, звичайно ж, будемо спілкуватися. Пане Сергію, раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Навзаєм, абсолютно несподіване запрошення. Спасибі вам. Дякуємо, що приїхали. Тож, ви не живете в нашому місті, не живете в Дніпрі, але в Дніпропетровській області. Це місто Кам'янське, так? Так, Кам'янське. Проживаєте. І ви з собою взяли ще ваші книжки збірки, які ви вже видали, встигли. І ми зможемо поспілкуватися і взагалі поцікавитись тим, що зараз на душі, чим ви живете, що у війну і що пишеться. Чи написали ви вірші, які справді могли би зараз доторкнутися до тих, до наших усіх українців і підняти нас трохи, так? Ну, знаєте, свого часу, давно, ще починаючи з 14-го року, я почав займатися волонтерством, буквально вже починаючи з травня місяця. І не я один, а ціла команда. У нас міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми створили волонтерський такий гурт. І тривалий час ми набували свого досвіду. Ми ще навіть не знали, що це називається волонтерством. Ми просто допомагали українському війську. Це для нас було дуже важливо. І мені випала честь організовувати це все, бути комунікатором в цій ситуації. І я думаю, що ми, в принципі, от активної діяльності, моєї особистої діяльності, там люди приходили, уходили. Ну, був кістяк, безумовно, був ядро цього волонтерського руху. Потім після нас інші люди почали займатися в Кам'янському. У нас дівчата, починаючи з 14-го року, до сих пір, всі ці роки, не покладаючи рук, вони плетуть сітки. От. Є у нас така пані Олена Залевська, яка очолює цю команду, яка плете сітки. Це є таке громадське об'єднання «Яварина» всеукраїнське. І от дівчата плетуть сітки, там уже, я не знаю, мабуть, сотні квадратних метрів, якщо не тисячі. Пане Сергію, а от зараз як? Чи той волонтерський рух, який ви починали, чи він зараз продовжується? І... Розумієте, я зараз прийняв трошки інші форми. Хоча, я думаю, все одно багато людей, які з нами починали, потім вони відходили, вони починали окремо працювати, там, ну, їм так зручніше було. Все ж таки, ми якась структура, скажімо так, ідеологічна, партійна структура, от, яка потім навіть перетворилася в обласну таку структуру, яка називалася... «Свобода Схід», волонтерський рух «Свобода Схід» – це Кривий Ріг, Січеслав і Кам'янське. Угу. От, тобто тут люди, дуже приємно, що багато людей зараз, також зараз, от, наскільки я знаю, то Січеславська просвіта, вони також займаються. Так, так, були у нас у студії і розповідали, так, дуже серйозно займаються волонтерською діяльністю. Так, перевозять цілі вантажівки величезних грузів, постійно, кожного дня вони займаються. Я знаю. Там Сергій, Максим, вони займаються надзвичайно активно. От, ну, зараз, розумієте, у нас справа в тому, що зараз відсутній в Кам'янському офіс, і оскільки він відсутній, то в певному сенсі у нас прийшлось підлаштовуватись під нові умови. Тобто зараз я практично займаюся на свій страх і ризик якоюсь своєю невеличкою частиною. От, те, що мені вдається дістати, там, отримати, от, то я у себе налоджую і зберігаю. От. І от як тільки там з'являється потреба, я хлопцям відправляю. Але вже не так, як раніше, в мене був колега. От, ну, він є, слава Богу, є, живий, здоровий, Леонід Сухий, з яким ми разом, просто статистику, уявіть собі, ми разом проїхали 40 тисяч кілометрів. За 61 поїздку ми проїхали 41 тисячу кілометрів. Тобто ви ще й доправляли раніше? Ну, тобто з 14-го року ви ще й доправляли? Ми ще довозили безпосередньо не там на другу-третю лінію, ми хлопця на фронт привозили. От, уявіть собі, екватор
40 тисяч. Це просто страшно уявити, скільки ви проїхали. Пане Сергію, ну і ви разом з тим, що ви займаєте таку громадську позицію, так, громадською діяльністю займаєтесь, постійною волонтерством і всім, ви іще знаходите час для того, щоб написати вірші. Ну, це в перервах якось, чи це зараз? Це складніше. Розумієте, 4,5 роки, от, після того, як почалася війна російсько-українська, от, я 4,5 роки я написав, мені просто не було часу навіть замислитись в цей бік. Тобто це була така величезна прогалина, але вона не пройшла марно. Справа в тому, що це досвід, от, це безумовно набуття якихось нових емоційних станів і це прямо бачення. Угу. Тобто, розумієте, якщо ти приїжджаєш і ти бачиш, ага, отут хлопці живуть в бліндажі, оце такі окопи. Тобто мені нічого не приходилось вигадувати. Тобто, якщо я брав якийсь образ, привозив його в Кам'янське, і він залишався вже зі мною, і потім з часом, набагато пізніше, я вже, так би мовити, переживши деякі речі і трансформувавши їх в образи, я вже тоді тільки писав. Я не можу так писати зразу. Люди пишуть зразу, з опалу, тільки приїхав, зразу емоційно там щось написав. Ну, кожен по-своєму, звичайно. Так, так, безумовно. До кожного муза стукається в свій час. Пан Сергій, ну так небагато у нас часу на ефір, але ж хочеться почути ті вірші, які ви приготували для нас. Ну, тут, власне кажучи, різні вірші, так? От. Ну, я почну, воно так, перегук іде, от, про серпень, так, наближається серпень, от, про серпень. Надійде друг, ми сядемо проти саду, про всесвіт говоритимемо, аж приступить вечір, поруч з нами сяде досліджувати стиглий космос наш. Немов зіркова крона яблунева, де нам швидкі роки ладнає час, безмежна плідність саду, просто неба, у простоті обернеться до нас. І всесвіт нам відкриється як ясність, на мить крихку відступиться війна, самотність втихомириться, і якось розмова непомітно зійде на мовчання, садом літеплим відлити, у стовбури і крони світові, і яблуко, задивлене у липень, про серпень м'яко тупне у траві. Такий чудовий, справді, такий класний вірш, надихаючий такий. От коли все це продумуєш, уявляєш собі ось те все, що, зараз, що може зараз, бути. Зараз буде зовсім інший настрій, зовсім зараз, про інше. Це така лірика вже, да. ми почали з лірики. Ну, в мене все лірика, але послухайте, вона просто буває різною. Сірий дощ. Оце, знову таки, оце якраз і є наслідок тих поїздок, багаточисельних поїздок. Я навіть собі свого часу склав таке враження, що я Донецьку і Луганську області знаю краще, ніж Дніпропетровську. Оце стільки ви проїздили? Та страшне, ми вдвох з Леонідом, ми приїхали, якщо так брати, то ось у лінію, починаючи від Маріуполя і закінчуючи Трьохізбинкою, угу. Це Луганська вже область, оцю всю лінію ми проїхали. От, тобто ми там всюди були, там. От. Там, де була 93-я бригада, там, де був правий сектор, там, де були наші хлопці, наші земляки, от, ми з ними безпосередньо підтримували зв'язок. І треба негайно, треба вчора. Поїхали. Ну, це ж так завжди хлопцям, їм так, треба, так і треба, щоб так. Було швидко. От. Так? І я думаю, що ми вдячні їм, безмежно вдячні цим хлопцям. Я думаю, що ми також варті подяки з їхнього боку. Звичайно, а вони вам дякували, це 100%, я знаю. І ми також спілкувалися з хлопцями. І так, зворотній зв'язок є. Сірий дощ. Другу ніч у їхніх Палестинах дощ невтомно втому гне на спинах. Ящиками з-під боєкомплекту у окопах стеляться проспекти. Через дощ ні зблиску, ні просвітку. Снів не бачив втома і гасне свічка. Перед ними ворог і долина, і в окопі море по коліна. В раціях затища, лише кроки ворога вважаються навпроти. Чавкає поволі рідна глина, зраджена, зрадлива, безневинна. Прикури мені цигарку, друже, якщо є суха, чи вже не дуже. Висохне, і Бог нас не осудить, прикури, бо третій не прикурить. Мокне Ілюар з Аполінером, і Ремарк буксує БТРом, хлюпає у берцях рідний дощик. Хто тут ближче воїнові, хто ще? Сонце зійде завтра чи позавтра, набрякає грубий томик Сартра,
дибиться життя його, допоки душу дощ зливає у окопи. Куля зачіпає сірий сонях, серце гучно гупає не в скронях, а під горлом гупає, у горлі, у живім усе ще, у ще гордім. Після бою будемо радіти, прокляті між нас і книжні діти. Посеред Європи куля й міна, дощ, південно-східна Україна. Дуже дякую вам, пане Сергію. Справді, такий зворушливий вірш, ну, тут без сліз просто неможливо його слухати. Беріть чай, пригощайтеся, а потім у вас іще там є вірші, щоб ви трошки перепочили. Отак, розчули. Розчули, так. От. Ну, і ще один я прочитаю, це один з давніших моїх віршів, от. Але він все одно, розумієте, ментально надзвичайно сильно і міцно пов'язаний з нашим степом. Він так і називається – «Степ». Без каяття, але і без упину, ніби я маю життя запасне, простір, ковтаючи воду і глину, водить, як відьма по колу мене. Мука пекельна чи радість непевна, Господи, все добігає кінця, тільки ця міддю розпечена сцена крутиться, крутить, не вивихнеться. Коло за колом міняють роками розпач на втіху, милість на гнів, а все одно повертають на камінь, спечений степом для відліку днів. Що вже там буде, то Богу відомо. Попіл і прощення з вітром підуть. Лише чаклунське закружлене слово ділить зі мною і пута, і путь. І як обійми востаннє мій подих, душою відпустить у зимну блакить. Тіло цей простір складе нагороду, глину і воду, і вітер, і мідь. Які глибокі у вас вірші. Я вам дуже вдячна за те, що ви зараз прочитали для усіх наших глядачів. Це справді треба прочитати, подивитися збірки. Я сподіваюся, що буде вже збірка видана, так? Ні, от тому те, що є проблема. Розумієте, в принципі, збірка готова вже років, скажімо так, три. Тобто матеріал на неї зібраний. Але завжди існує проблема, ну, фінансування. Тобто, треба ж знайти, за щось їх треба знайти, видати. Треба виготовити макет. Тобто до цього, до мене ж величина. Треба зробити, щоб художник, ілюстрації навіть є. Прекрасний художник кам'янський Олександр Чугорка. Це він вам раніше робив ілюстрації, так? Раніше робив. А можна зараз я покажу просто, як так виглядають? Ну, ні, це просто, це інший, це вже це Січеславський, це Січеславський художник Сергій Алієв-Кавика оформляв обкладинку, робив. От, і макетував книжку. Угу. Ну, ваша ж все одно книга. Я маю на увазі, що тут всередині ми побачимо, звісно ж, малюнок, а тут ми бачимо, що і тут як оформлена книга. Так, так. Так. «Мідні леви» називається. «Мідні леви», так. Що тут? Що, які тут вірші? До чого присвячені? Чи є у вас якісь назви? От я не можу говорити про це, до чого вони присвячені. Ну, взагалі, воно просто пишуться, да. Вони пишуться і все, вони стають віршами. Ну, скажіть, от про що це? Я прочитав три вірші, про що? Можна виокремити, наприклад, лірічні окремо, є лірічні, там про війну окремо. Є лірика філософська. От, є, скажімо так, навіть такі саркастичні там трапляються невеличкі мініатюри. От. Там переклади, до речі, також є. Тут є, так. Тут. А ви, до речі, розповідали мені от поза ефіром, казали, що дуже багато у вас є перекладів і от книжечка перекладів. Це книжка перекладів Чеслава Мілоша, відомого польського поета, Нобелівського лауреата, до речі. От, вона вийшла у 2011 році. Видавництво «Український письменник». Це для мене честь було там видатись, ну, але знов-таки це не обійшлося без моїх, ну, знайдених мною, скажімо так, спонсорських коштів для видання цієї книжки. Угу. Так само, як і для цієї. І яким екземпляром ви видаєте переважно? Ну, дивіться, оця книжка видана досить великим накладом. Ну, для поезії це, вважаю, серйозний наклад. Тобто ця була видана 700 примірників, а ця була невеличким накладом, 400 примірників. От, вона, скажімо так, на превеликий жаль, для критики і для знавців, вона, для знавців поезії Мілоша, вона пройшла не досить помітно. От, скажімо так, я критичного матеріалу про неї не читав, про цю книжку. Хоча от мої друзі, які знаються на польській мові, вони кажуть, що переклади
вправні. Угу. Ну, це добре, і повинні бути обов'язково. У нас зараз не так багато таких цікавих, ну, взагалі, людей, які можуть написати, написати як і переклади, і все це дуже серйозна справа. Ну, і треба, взагалі, щоб... слово надзвичайно серйозне, надзвичайно відповідальна справа. І ви також це розумієте, працюючи на телебаченні. Пане Сергію, ось такі збірки, їх дуже важко, мабуть, зробити, написати, вкомплектувати, а потім ще видати. І для кожного майстра слова, як то кажуть, це взагалі ціла подія. Це коли книжка з'являється. Ви знаєте, я хочу сказати, що не лише для майстра слова, не лише для письменника це подія. Бо зазвичай відбуваються там презентації, і тоді це ж... Розумієте, це зв'язок, це повернення боргів. Тобто поет пише, збирає матеріал, чимось заборговує перед суспільством, виходячи в свої там нірвани, ну, умовно кажучи, а потім він це повертає. От. Тобто це попільна. Ну, треба, щоб розходилися ж вони так, щоб їх читали, щоб хотіли купувати. А з цим також проблема. Ну, ви знаєте, я собі оце трошечки залишив, а то воно практично все, весь наклад практично розійшовся. Десь, де ви їх переважно потім? В книгарнях? Ну, я на презентаціях. Угу. Роздаєте? Продаю, роздаю, там, по-різному. От. Що, певна частина була продана, скажімо так, і гроші пішли, знов-таки на волонтерство пішли. Тобто я на цьому не заробляю. Ну, звичайно. Пане Сергію, тут якби знайти ще спонсорів, які могли би допомогти вам видати цю книгу, та, яка вже зібралася, вже це за скільки вже, років? Я ж кажу, що ілюстрації навіть готові. Все готово. Це ж вже Чигорка, Олександр Чигорка вже зробив для наступної книжки. Він, до речі, всі мої книжки в мене вийшли, перед тим на 4 книжки вийшли. От. Всі книжки оформляє Олександр Тимофійович Чигорка, кам'янський художник. От. Так, пане Сергію, ну ми дуже сподіваємося, що таки знайдеться спонсор для того, щоб можна було видати ось ті чудові вірші. Ми сьогодні слухали цю прекрасну поезію. Ви майстер слова, просто беззаперечної якісного слова, і глибокого, глибинного, і є зміст, є рима, все є для того, щоб послухати. І, дякую на доброму слові. І так, і розчули. Я думаю, що люди, які слухали сьогодні нас, вони також це все розуміють, і дуже шкода, що немає збірки, немає справді того, що могло би стати зараз корисним, ну, для суспільства. За минулі, скажімо так, 4 роки прийшло щось нове, важливе, тобто воно відлежалось, я більше приділив увагу літературі за минулі 4 роки, і от, в принципі, можна видати гарну книжку. Гарно в будь-якому сенсі гарно. То сподіваємося, що ви будете видавати. Пане Сергію, вже будемо прощатися, тому що у вас... Ну, прощатися, я хотів один вірш прочитати. Один вірш? Коротенький? Да, один, да, коротенький. Так, тоді наостанок слухаємо. Да, «Штормить» називається. «Штормить». «Штормить» і так щодень, щорік, щовік і вічність, постояти тихцем між істин і сумлінь, на березі хоч мить у ревищі космічнім між забавок легких минулих поколінь. Ще вчора нас було, як гальки шкарубкої, ми слухали цей шторм без краю і мети, раз по раз хвиля б'є у прагненні спокою, нас меншає, вже лиць знайомих не знайти, штормить. І тихне знов, б'є в береги, і знову воложить гальку ледь хвилеподібний час. Умить таку краса нам відбирає мову, і знову кличе шторм опам'ятати нас. І вітер нам сріблить, і сплутає волосся, шукає поміж нас чи Савла, чи Павла, в чеканнях поколінь. І нам на мить здалося, що доля золота між хвилями пливла. Спасибі. Пане Сергію, дуже дякуємо вам. І так сподіваємося, що нас не буде так дуже штормити. Вляжеться все, притихне, затихне. Будемо в спокої. Тільки в результаті перемоги може вляжеться. Звичайно, тільки так це може бути. І дуже дякуємо вам за вашу волонтерську діяльність, за те все, що ви робите зараз. І хочемо побажати миру нам усім. Не миру нам усім, так. Нехай в світі буде мир і спокій, і злагода, і щоб справді не штормило. Зустрінемося за декілька хвилин.